на ЄС і НАТО та мовний закон – першочергові завдання 10-ї сесії парламенту. Не чекаючи весни, «Укравтодор» за тиждень обіцяє узятися за ремонт автошляхів. Венесуельська криза, позачергові вибори президента чи продовження протестів. В найближчі півгодини про найважливіші та найцікавіші новини в Україні та світі. З вами Ольга Торнер. Добрий день. Українські армійці зазнали втрат на Сході. Від ворожого снайперського вогню один боєць загинув, одного поранено. Російські найманці здійснили 8 обстрілів наших позицій. По Опитному неподалік Донецька били з мінометів, і з цієї ж зброї вели вогонь по Кримському на Луганщині. У відповідь армійці знищили 6 бойовиків, 4 важко поранили. Сьогодні вночі ворожих обстрілів не було, повідомили у штабі. Провокації бойовиків на Донбасі стають дедалі зухвалішими. Окупанти планують диверсії та намагаються знайти слабкі місця в нашій обороні, упевнені українські армійці. На позиціях у районах Світлодарської дуги та Авдіївки побував Ігор Левенюк. Перевіряють як нашу бдітельність, бувають вилазки роблять. Донеччина – передова в районі Світлодарської дуги. Українські солдати розповідають, ворог раз у раз намагається промацати лінію розмежування. Тож тільки почне сутеніти, наші чекають непроханих гостей. Я стояв на посту, виходить, теплак дивився, то бачу якісь непонятні білі цятки, ну тепло, типу. Побачу, що така ситуація, доложили і почали їх там трохи ганяти, щоб подивитися, що за біда. Поганяли, а окажеться, то вони троє. А це вже район Авдіївки. Армійці стверджують, тут тенденція схожа. Бойовики лізуть здебільшого затемно. Двигаються по 2-3 чоловіка, тобто небольшими групами. Переміщаються теж в основному вночі. Яка мета таких вилазок з боку окупантів? Наші військові кажуть, це може бути як розвідка українських позицій, так і різні диверсії. Наприклад, мінування території. Відкриваємо вогонь, проганяємо їх. Так в основному вся війна і відбувається поки. А ще нерідко найманці шукають шпарини на лінії розмежування, аби налагодити там трафік контрабанди. Про цю проблему говорить керівництво ООС. З тимчасово непідконтрольної території до України прямують потоки підакцизних товарів, алкоголю та цигарок. Ми маємо інформацію чудову, і всі ви знаєте про те, що виготовленням контрафактних і сигарет, і алкоголю займаються так звані фейкові правоохоронні органи терористичних угруповань ЛНР, ДНР, і купляти в них сигарети – це є фактично фінансування терористів. На жаль, проблема контрабанди існує і не без допомоги деяких українських силовиків. Днями органи військової прокуратури затримали на хабарі співробітника СБУ та військовослужбовця однієї з частин. Механізм переправлення через лінію розмежування пішки. Утім, прокурор переконує, з боку військовослужбовців потурання контрабанді радше виняток. Десь якогось дурачка знайдуть, який сидить там кілька місяців в окопі, і от втягують такі схеми. Частіше сприяють контрабандистам правоохоронці. Зустрічають, проважають, майже займаються транспортуванням і так далі. Ну ви зрозумієте. Всі ми з вами чудово розуміємо, що концентрація спецслужб і правоохоронних органів на квадратний метр в районі проведення операції об'єднаних сил є, напевно, найбільшою в державі. І здійснити будь-який злочин без відома, особливо матеріального характеру, десь економічного характеру злочин, здійснити без відома правоохоронних органів – це неможливо. З Донецької області Ігор Левенок, Андрій Костюк, Ігор Щепет. Новини. Телеканал «Інтер». На Луганщині поліція затримала бойовика, який раніше воював в одному з терористичних підрозділів. 36-річний місцевий житель подався у незаконні збройні формування 2016-го. Проходив вишкіл в окупованому Луганську на базі бойовиків, розташованій на території колишнього військового ліцею. Допоки Росія не виконуватиме Мінських угод та вимог міжнародного права, ЄС не бачить можливості для тісної співпраці з нею. Про це йдеться у доповіді латвійської депутатки Сандри Калнієте, яку підтримали члени комісії Європарламенту. Серед іншого, Калнієте нагадала про анексію Криму, російську кампанію з дезінформації та кібератаки, спрямовані на підвищення напруженості та дестабілізації у Європі. Водночас у документі наголошено, що потрібно активніше сприяти громадському суспільству в Росії.
У четвер Верховна Рада розгляне зміни до Конституції щодо стратегічного курсу України на повноправне членство у ЄС та НАТО. Про це сьогодні повідомив спікер парламенту Андрій Парубій, відкриваючи 10-ту сесію 8-го скликання. Закон проголосували у листопаді минулого року у першому читанні. Сьогодні депутати планують також розглянути низку оборонних законопроєктів. Пріоритет номер один – це національна безпека і оборони. В час російської агресії це ті питання, які мають об'єднувати весь зал, вважаю пріоритетним завданням забезпечення невідворотного курсу України до членства в НАТО та Європейському Союзі. Саме наша найтісніша співпраця, запровадження всіх стандартів Альянсу, досягнення повної сумісності та наступне набуття членства в НАТО та ЄС є надійною запорукою суверенітету України і нашої безпеки, і нашого майбутнього. Масштабне відновлення автошляхів пообіцяв «Укравтодор». За ями на дорогах візьмуться з 8 лютого у тих районах, де погода сприятиме, кажуть у компанії. Латати дірки планують спеціальними холодними сумішами. А вже з весни ремонтуватимуть решту ділянок. Тим часом на Закарпатті водії вирішили не чекати тепла і вийшли пікетувати обласну службу автодоріг. Траси в регіоні настільки розбиті, що машини розвалюються на ходу. Через це доводиться навіть скасовувати автобусні рейси. Стан доріг перевірила Мар'яна Мартин. Поїздка трасою Мукачеве-Рогатин – справжній екстрим випробування. Адже квест – об'їдяму. Під силу не всім. Іван Бабинець виїхав до Мукачева у справах, а доїхав до автомайстерні. Діски вже криві. Став руняти їх. Все дороги. Все проблема в дорогах, нема доріг у нас. Майстер шиномонтажу на Іршавщині каже, немає часу навіть на обід. Вночі спокою нема. Ну, колеса пробивають люди. Дуже жалуються всі. 30 кілометрів від Мукачева до сільця ми змогли подолати більш як за годину. Як там дороги? Нікак. Вкрита ямами і дорога вздовж села Кам'янське, а її ремонтували кілька місяців тому. На узбіччі часто трапляються автомобільні ковпаки. І не дивно, адже подекуди розмір ям вражає. На так званих залузьких серпантинах яма на ямі. В одну із них на самісінькому повороті поміщається навіть 17-дюймове колесо. Через погані дороги перевізники не в змозі забезпечити частину напрямків. Якщо раніше з Ужгорода до Рахова автобуси вирушали кожні 30 хвилин, то нині доводиться чекати 3 години. Ніхто з водіїв їхати не хоче. Ужасна дорога. Диски, колеса, все. Із запізненням по 2 години. Не вперше водії Закарпаття пікетують і обласну службу автодоріг. Кілька десятків людей вимагають пояснити причини бездоріжжя. Ми все розуміємо, ми бачимо, але ми отримувач коштів. Ми не вибивачі коштів. Десятками років нічого не було. Було тільки одне слово – збереження існуючої мережі. Настільки мережа вже зношена від систематичного недофінансування. Минулого року Закарпаття отримало найменшу дотацію в країні. Змогли зробити 82 кілометри доріг. Яка перспектива цьогоріч – невідомо. Кажуть, з протягнутою рукою звертаються у всі інстанції. А водії ж дивуються, на що витрачають чималі суми, зібрані з податку на пальне. Цю машину я купив в салоні, дав за неї 24 тисячі євро. Поки я їх заробив, я з'їв 4 відра піску, пороху на стройці, бо я в ті гроші заробив. 6 гривень беруть із літра бензину або солярки на дорогу. То є космічні гроші. Космічні. Результат видите самі. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Від кору у Кривому Розі померла 46-річна місцева жителька. Хвору в тяжкому стані госпіталізували до міської інфекційної лікарні ще 29 січня. Кір діагностували одразу, однак врятувати жінку не вдалося. Хвороба спровокувала у пацієнтки ускладнення пневмонію. За офіційними даними МОЗу, тільки за січень на кір захворіли понад 15 тисяч українців. Більше половини – діти. Найвищі показники захворюваності в західних областях та столиці. Хостел по сусідству. Мешканці однієї зі столичних багатоповерхівок уже 5-й рік поспіль воюють за спокій у себе вдома. Люди стверджують, у їхньому будинку працює незаконний заклад, де зупиняються сумнівні особи. Що відбувається насправді, перевірила Магда Кривов'яз.
Постійні бійки, галас та страх вийти зі своєї квартири. Саме так останні 5 років живуть мешканці цієї багатоповерхівки. Кажуть, усе через хостел у трикімнатній квартирі на 7-му поверсі. Не перший раз було, що смотриш в глазок, хтось стоїть під твоєю двері і ручку дергають. Очень страшно за жизнь. Очень часто, если вот спуститься по лестничной площадке, можно найти то, что там нагажено, там валяются шприцы. Драки регулярно, то есть ребенка невозможно спать уложить до 5 утра, постоянно что-то там падает, матюки, оры, бой какой-то там слышен. Ось так называемый хостел на поверсі, а ось це моя квартира. Одного разу я не змогла відкрити квартиру, бо її підбирав п'яний чоловік. Хостел тут дійсно працює. Оператори і зараз приймають заявки на поселення. Є на проспекті Маяковського і міста є. От 80 гривень за сутки. А скільки людей у кімнаті? 6-8. Поговорити з адміністрацією хостела не вдалося. Двері нам не відчиняють. Однак за кілька хвилин до помешкання намагається зайти хлопець. Побачивши камеру, кинувся навтьоки. Там нормальні умови проживання? Нормальні умови. А скільки там людей мешкає? Не знаю. Ну як, ви ж там живете? Я не считав. Аби позбавитися такого сусідства, люди зверталися до різних інстанцій, проте марно. Намагалися розшукати і власника такого бізнесу, також не вийшло, як і у нас. Експерти кажуть, довести незаконність хостелу юридично складно. Можна подати до суду, втім шанси виграти справу надто малі. Законодавство в Україні на сьогоднішній день не дозволяє власникам інших квартир в такому будинку захистити ефективно свої права. Так само і власнику цієї квартири, який використовує свою квартиру в якості хостела, буде так само досить важко захистити права, якщо інші мешканці будуть перешкоджати фізично доступу якихось людей до цієї квартири. Принципово всі питання, пов'язані з проживанням в житлі, вони мають регулюватися Житловим кодексом. У нас є одна проблема. Він у нас ще прийнятий з радянських часів. А такого поняття, як хостел, тоді просто не було. Наразі є у законі України про туризм. Згідно з ним, як і будь-який готель, хостел має отримати свідоцтво про наявність відповідної категорії. Таких у Києві лише 15, решта поза законом. Щоб довести, що хостел в цьому будинку саме такий, мешканці готують позов до суду. Магда Крайвяз, Даніель Косаковський, Сергій М'ясоєдов. Новини, телеканал Інтер. Від сьогодні починається реєстрація на основну сесію ЗНО. Цьогоріч очікують понад 330 тисяч учасників. Це випускники шкіл, учні, слухачі та студенти закладів загальної, професійної та вищої освіти. Взяти участь у тестуванні традиційно зможуть і випускники попередніх років. Загалом оцінювання проведуть з 11 предметів, проте один абітурієнт зможе обрати не більше 4 навчальних дисциплін. Реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання триватиме до 25 березня. Масштабна пожежа у Парижі. Уночі зайнялася багатоповерхівка. Зараз відомо про 8 загиблих та 36 поранених. За попередньою інформацією, серед постраждалих 6 рятувальників. Вогонь вдалося локалізувати. Жителів сусідніх будинків евакуювали. Достеменно причини пожежі поки що не встановили. Утім, головна версія – умисний підпал. Поблизу місця займання затримали жінку, яка, за словами поліції, страждає від психічних розладів. Ми арештували людину, яка живе у будівлі. Це жінка, їй більше 40 років, і у неї є проблеми із психікою. Її арештували на вулиці одразу після пожежі. Вона під вартою. Зараз триває розслідування, щоб точно з'ясувати, як поширювався вогонь і як він міг спалахнути. Поки ще рано казати, скільки людей потребують допомоги, але це будівля з 50 квартирами. В американському місті Альбукерке, штат Нью-Мексико, прогримів потужний вибух поблизу торговельного центру. Одна людина загинула. За словами очевидців, рвонуло так сильно, що задвихтіли стіни. Усіх відвідувачів евакуювали. Триває розслідування. За попередніми даними, здетонував саморобний вибуховий пристрій. Нам довелося залучити додаткові ресурси, щоб евакуювати всіх із торговельного центру. Крім того, задля безпеки були евакуйовані працівники з кількох бізнес-установ неподалік місця інциденту.
Наразі ми з'ясовуємо, що сталося. На місці також працює команда піротехніків. Щойно ми переконаємо, що небезпека минула, людям дозволять повернутися на свої місця. У провінції Британська Колумбія, що в Канаді, зійшов з рейок потяг. Місцеві жителі розмістили в соцмережах відео з місця аварії. На кадрах у снігу кілька десятків вагонів. Унаслідок інциденту загинуло троє людей. За попередніми даними, це провідник, стажер та інженер. Що спричинило аварію, наразі невідомо. Група Ліми закликала армію Венесуели стати на бік нового президента Хуана Гуайдо. Члени міжнародної організації учора збиралися в Оттаві. Які ще заклики та вимоги озвучили країни американського континенту у нашому наступному сюжеті. Міжнародний тиск на Ніколаса Мадуро посилюється. Більшість країн американського континенту просять політика мирно передати владу. 11 із 14 держав групи Ліми, яка має розв'язати кризу у Венесуелі, закликали армію стати на бік нового демократичного лідера Хуана Гуайдо. Ми закликаємо Національні збройні сили Венесуели визнати своїм головнокомандувачем Хуана Гуайдо, який є чинним президентом країни. Підтримуючи Хуана Гуайдо і визнаючи його тимчасовим президентом Венесуели, ми підтримуємо та визнаємо право громадян країни на демократію, таку, яку мають політичні протестувальники у Канаді, і сумно відзначати, що громадяни Венесуели її не мають. Члени групи Ліми заявили, вони проти будь-якого силового протистояння у Венесуелі і закликали світову спільноту перекрити режиму Мадуро фінансові потоки, як це зробив Вашингтон. Багато інституцій у нашій країні працювали над цим, від міністра економіки, фінансів і зовнішньополітичних структур, щоб упевнитися, що фінанси не потраплять до рук Мадуро. Як ви бачите, інші держави зробили навіть серйозніші кроки. Вони заморозили активи, будь-які активи нафтових компаній, щоб вони дісталися законному уряду Венесуели, уряду Хуана Гуайдо. Попри заклики міжнародної спільноти, сам Ніколас Мадуро позицій здавати не збирається. Він навіть написав листа до Папи Римського із проханням про підтримку. Є також прихильники його уряду, які влаштовують у Каракасі мітинги. Я написав листа Папи Римському. Я сподіваюся, він уже у Римі, у Ватикані. Я сказав йому, що я на службі у Христа. Я християнин і глибоко вірю. Я попросив Папу, щоб він доклав зусиль і допоміг нам стати на шлях діалогу. Ми сподіваємося отримати відповідь. Та попри це, у Венесуелі вже готуються розпочати підготовку до нових виборів. Депутат Хуан Пабло Гуаніпа повідомив, що парламент визначить новий склад Національної виборчої ради. Вона, своєю чергою, дозволить реєстрацію нових виборців і працюватиме над тим, щоб голосування відбулося якомога швидше. Віталія Кушмурук, новини, телеканал Інтер. Прокуратура Нью-Йорка планує перевірити гроші, витрачені на інавгурацію Дональда Трампа. Про це із посиланням на власні джерела пише видання ABC. За його даними, на церемонію пішло понад 100 мільйонів доларів. Тож слідчі мають намір з'ясувати, чи були ці пожертви спонсорів зроблені в обмін на певні послуги, щоб у майбутньому впливати на політику президента. На Гаваях хочуть дозволити купувати сигарети лише тим, кому за 100. Відповідний законопроект наразі розглядають у штаті. Підвищувати віковий ценз планують поступово. У 2020-му він зросте вже до 30 років, а у 2024-му дійде до столітньої позначки. Нині на Гаваях одні з найсуворіших у США законів щодо продажу тютюну. 3 роки тому цей штат став першим, де вік покупців цигарок збільшили до 21 року. Глобальне потепління змінить колір світового океану. Науковий журнал Nature Communications опублікував відповідне дослідження. Його автори пояснюють, що зміна температури на поверхні океану впливає на фітопланктон. Саме він, взаємодіючи із сонячним промінням, забарвлює воду. За 100 років зміни торкнуться понад половини світового океану. Зелені його частини стануть зеленішими унаслідок цвітіння води, а сині – іще синішими. Через зменшення кількості фітопланктону. Одне село на дві країни. Так і з давніх-давен живуть мешканці селища Барне на межі Бельгії та Нідерландів. І ще із численними анклавами по обидва боки кордону. Чиїх законів там дотримуються, Ірина Іванова розповість.
Дві батьківщини на одне село. Так пощастило мешканцям Барле, яке, по суті, більше схоже на скупчення анклавів. Одна частина Барле-Герток офіційно входить до бельгійської провінції Антверпен, інша – Барле-Насау, в нідерландській провінції Північний Брабант. Місцеві перетинають кордон сотні разів на день. Добре, що кожен може йти, куди хоче, купувати продукти, віддавати дітей до школи, підбирати їм кращу освіту. Продукти можна взяти в Нідерландах, а бензин купити у Бельгії, де він дешевший, так само, як і сигарети. Тож люди постійно мігрують і вибирають собі найкраще. Але річ у тім, що дещо дублюється. Дублюється поштовий сервіс і місцева влада. І в кожної свої правила. Проблема зі сміттям. У бельгійців свої правила сортування, а в Нідерландах свої. Тож на мою вулицю, де є бельгійські і нідерландські будинки, приїздять 8 різних компаній, що збирають посортований непотріб. Це щось неймовірне, повна дурня. Цей кордон був розмитий ще з середніх віків. Такі-сякі розмежування провели лише в 1995 році. Розподіл сподобався не всім. До прикладу, 86-річна жителька, яка вважала себе бельгійкою, лишилася невдоволена, що її будинок віднесли до голландської частини, бо згідно з кордоном, вхідні двері виявилися на території Нідерландів. Рішення знайшли дуже просто. Це була дверна конструкція, в якій одна половина слугувала вікном. Тож раму просто перевернули догори ногами так, що будинок знову став бельгійським. Літня пані залишилася задоволена. Щоб зрозуміти, хто де живе, кожен будинок позначений прапором відповідної країни. Та попри адміністративні труднощі, бельгійці та нідерландці живуть як одна родина зі своїми, часом непростими сімейними стосунками. Утім, усі однаково тішаться тим, що живуть в особливому селищі і користуються з його вигод. Ірина Іванова, новини телеканал Інтер. На один із іспанських пляжів викинувся кит. Захисники природи припускають, що ссавець був хворий, тому врятувати його не вдалося. Мовляв, для свого виду кит був замалий. Лише 17 метрів завдовжки та 30 тонн завважки. Очевидно, страждав від недоїдання. Кит був надто слабкий і під час нещодавнього сильного шторму не зміг упоратися з потужними течіями. Тому, на жаль, опинився зрештою тут, на березі. Мадагаскарські таргани, ахатини та павки-птахоїди. Усіх їх у власному будинку самостійно доглядає 14-річний школяр із Вінниці. Своїх екзотичних улюбленців дев'ятикласник нікому не довіряє. Утім, показав їх нашим кореспондентам. Це африканський карликовий їжак. У будинку дев'ятикласника Віталія Крижанівського він оселився 2 місяці тому. Хлопець придбав його у знайомих через мережу інтернет. Тепер у помешканні він головний. Найулюбленіша моя тваринка – це африканський карликовий їжак. Мені ця тваринка дуже подобається, тому що вона прив'язується до свого господаря, але правда, все одно дуже шустра. Африканські їжачки відрізняються від наших європейських стандартних тим, що, по-перше, вони менші ростуть, по-друге, різна вага. І різна поведінка. Захоплення екзотичними тваринами у хлопця з дитинства. Спершу він зібрав ось таку колекцію різних жучків та комаха. 2 роки тому батьки придбали Віталію перших живих тарганів – мадагаскарських. От після того, каже хлопець, домашніх улюбленців щораз стає дедалі більше. У мене зараз близько 20 видів різних тварин та рослин. Найбільші таргани в світі – мадагаскарські таргани. І на другому місці найбільші лісові таргани, архімадрида теселята. Також є інші таргани, це мармурові таргани, зоофобуси, равлики, ахатини та пауки-птахоїди. Це леопардовий еоблефар, ящерка з сімейства геконів, харчується різними тарганами та комахами. За усім цим Віталій доглядає самотужки. Знає, кого, коли і чим слід годувати. У яких умовах вирощувати та який температурний режим підтримувати. Утім, батьки розповідають, кількість екзотичних тварин у будинку незабаром знову збільшиться. Він сказав, що хоче змію. Я змій боюся. Ну, так як він настаєває, що він хоче змію, я кажу, добре, пробуй це. Мусю дитину підтримувати і допомагати йому в тому, що він хоче, в тому, що він, в нього є бажання, і ми йому стараємося допомагати в цьому всьому. Аби тварини не повтікали зі своїх домівок, їх стінки Віталій змащує вазеліном. Каже, його запах мешканців відлякує. Нині хлопець працює над науковою роботою, а згодом мріє стати відомим ученим. Іван Нейліна, Дмитро Курченко, новини, телеканал Інтер.
Весна прийшла в Румунію. На заході країни розквітли підсніжники. Минулі вихідні видалися найтеплішими в цю пору за останні 60 років. Місцями температура сягала 17 градусів вище нуля. Однак весняна погода в цьому регіоні довго не затримається. З середини тижня синоптики обіцяють похолодання. Як розвиватимуться події вівторка, дивіться вже у вечірньому випуску. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра.